Росія має повністю компенсувати шкоду, яку завдала Україні. Мова і про культурні, і про економічні збитки. Їх, до речі, планують рахувати і вести детальний облік. На саміті у Раді Європи у Рейк'явіку понад 40 країн ЄС підписали договір про створення реєстру збитків, завданих Україні агресією РФ. Що це означає на практиці? Хто цей облік веде і скільки грошей має заплатити Росія? Про це детально поговоримо з Марією Мезенцевою, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з ЄС, головою постійної делегації парламенту у ПАРЄ. Пані Марія, вітаю вас, слава Україні. Героям слава, щиро вас вітаю. Отже, понад 40 держав схвалили угоду про реєстр збитків. І також у цю базу даних вноситимуть фінансові претензії постраждалих до РФ. Що на практиці означає цей крок? Це історичний саміт. Він відбувся лише вчетверте за 74 роки існування Ради Європи. Він об'єднав президентів і голів урядів 46 країн. Але унікальність цього реєстру полягає в тому, що до нього можуть під'єднатися і ті країни, які підтримали сам реєстр попередньо на майданчику асамблеї, Генасамблеї ООН. А це, звісно, більше, ніж 46 країн. Ми дуже вдячні за те, що нас підтримував Мін'юст весь цей важкий шлях. Точніше, їхня робота була просто прекрасна. Нагадаю, сам саміт був ініційований депутатами 46 країн ПАРЄ. І, звісно, та домашня робота, яку виконувала прокуратура українська в регіонах, Нацпол, допомагаючи українцям, а це майже кожна родина без виключення, на сьогодні реєструвати воєнні злочини, які спричинила російська агресія. І мова йде вже не тільки про повномасштабну агресію, а ми можемо говорити і про ті воєнні злочини, які стосуються нашої держави з 2014 року. Адже Європейський суд з прав людини в січні місяці постановив, агресія почалася саме тоді. На практиці це означає, що резидентство даного офісу міжнародного буде мати місто Гага в Нідерландах. Там готуються вже міжнародники-юристи, IT-офіс, спеціальний реєстр, який буде верифікувати кожен кейс. Це стосується і втрати майна, пошкодження авто, потрапляння ракети в будинок, втрата годувальника або навіть відсутність якого члена родини як військовополоненого або пропавшого безвісти. Всі ці речі буде обліковувати спеціальний реєстр, після чого буде надаватися фінансова оцінка даним збиткам. Ще раз хочу зазначити, не можна знайти ціну, якою можна було би оцінити українське життя, життя, яке було віддане за свободу і боротьбу за Україну. Незважаючи на це, актуальність цього питання залишається, адже наступний крок – звідки Україна і міжнародні партнери будуть брати фінанси для таких відшкодувань. Звісно, це замороження активів країни-агресорки РФ в різних країнах світу. І дуже важливо, що до цього реєстру, тобто ті країни, які вже його підписали, це не остаточний список, але впевнена, що і Туреччина, і Вірменія, і Азербайджан, і Боснія-Герцеговина, які не поставили, представники яких не поставили свої підписи, змінять свою думку. Адже зараз країни обирають, чи вони стоять на стороні справедливості, що і встановлює цей реєстр, або вони підтримують агресора, чого би, звісно, не хотілося. Я додам, що реєстр збитків є не єдиним досягненням цього саміту, також це політична підтримка створення спеціального трибуналу за злочин агресії, який, я впевнена, ми також можемо побачити згодом в місті Газі. Над цим ми працюємо кожного дня під патронатом президента в окремій робочій групі. Не забули ми і також в додатку 2 описати злочин геноциду, який Росія чинить вже не перший рік, депортуючи українців, в тому числі українських дітей.
Тут дуже вагомий вклад кожної країни, адже ми прогнозуємо, що, можливо, українські діти можуть опинитися на території країн Ради Європи і не тільки, де можуть бути незаконно, наприклад, всиновлені. Їх повернення додому повинно бути облікованим і безпечним. Тому верифікація кожного кейсу, кожної дитинки є екстремально важливою. В цьому країни-партнери дуже зацікавлені. Не одними правами людини обійшовся цей історичний саміт, коаліція по військовому озброєнню, по борту F-16, яка продовжує формуватися за лідерством президента Зеленського, який напередодні мав величезний європейський тур, якраз пояснюючи нашим партнерам, що права людини максимально напряму пов'язані з наданою зброєю і допомогою Україні вистояти в цій брутальній агресії Росії проти всього цивілізованого світу, а не тільки проти України. Все ж таки, пані Марія, механізм. Так, це історичний крок, ініціатива, це має бути все впорядковано, задокументовано. Але механізм потім надання компенсації сплати по рахунках, так би мовити, Росії. Тому що навіть нині ми бачимо, так, активи заморожують в країнах Євросоюзу, але вони ж самі пояснюють, наше законодавство не дозволяє нам вилучити ці гроші і направити вам, українцям. От яким має бути механізм? Ми дуже раді, що вже відбулися перші кейси практичні в американських судах. Дуже чекаємо, що Єврокомісія як виконавчий орган ЄС уніфікує юридичний підхід до передачі заморожених активів на для того, щоб в Україні відбулися справедливі компенсації. Не забуваємо, друзі, прораховані збитки нашої держави зараз в цифрі 1 трильйона, але це приблизно. Окремо обраховується екоцид. Це завдані збитки шкоди екосистеми і природі в рамках 2 трильйонів євро. Це космічні цифри, які повинна покрити держава-агресорка. Звісно, на добровільних засадах вона цього не зробить. Наші інструменти залишаються міжнародне право і суди. Впевнена, що держави, які знаходяться і поза межами ЄС, а, наприклад, це Швейцарія, яка має достатню кількість російських активів, приватних і державних, може також бути великим контриб'ютором цього механізму. Тобто ми розраховуємо на передачу заморожених активів і уніфікацію формули даної передачі для встановлення справедливості. Ви гадаєте, Швейцарія піде на цей крок? Це ж гроші в їх банках, вони це іміджевий удар. Я скромно гадаю, що brave diplomacy, як її називають наші партнери, смілива дипломатія України, яка базується на національних інтересах і їх захисту, вона буде домагатися саме таких результатів. Президент Латвії Егілс Левіц на саміті Ради Європи у Рейкявіку закликав створити путінський трибунал для розслідування та покарання злочину агресії. Ви вже про це згадали. Готові інші країни до цього? І який формат? Маємо дуже позитивні новини. Нагадаю, в 6 резолюціях Парламентської асамблеї Ради Європи ще з березня 2022 року ми з партнерами в Раді Європи закликаємо до створення такого спецтрибуналу, адже Росія не є стороною до Римського статуту в Міжнародному кримінальному суді. І тому окрема інституція дуже потрібна для того, щоб притягнути саме вище політичне і воєнне керівництво Росії, Путіна, Шойгу, тощо. Це приблизно 20-30 осіб. Нещодавно, напередодні, ми мали прекрасні новини зі Сполучених Штатів. Комітет у закордонних справах Конгресу підтримав проєкт, який був перереєстрований вже новим складом Конгресу в січні місяці. І далі дуже чекаємо на голосування самого Конгресу. Також маємо новини з Берліну. Бундесрат голосувала вже таке рішення. Бундестаг може його проголосувати до канікул. Ну і нагадаю, що будь-яка країна світу на національному рівні може це підтримати. І дуже розраховуємо, що в Генасамблею ООН може стати таким майданчиком, де міжнародний договір може бути узгоджений і підписаний, де імунітети будуть скасовані, а ті, хто планував, виконував, давав накази,
ці топ-посадовці будуть покарані. І це надійшло дуже потужний сигнал іншим потенційним лідерам, які хочуть або можуть чинити потенційні агресії у світі, що просто так він це не зійде з рук. Нагадаю, Міжнародний кримінальний суд вже видав ордер на арешт тих країн, які входять до МКС через злочин геноциду, що є вже доконаним фактом геноциду проти українських дітей стосовно Путіна і так званої уповноваженої по правам дитини Львової Білової. Пані Марія, я вам дякую за те, що доєдналася до ефіру, і нехай ваші оптимістичні прогнози перетворяться на реальні кроки наших союзників. Це була Марія Мезенцева, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з ЄС, голова постійної делегації Верховної Ради у ПАРЄ.